У Конотопі крижана брила звалилася на голови подружжя. Чоловік і жінка виходили з магазину, як раптом з даху 4-поверхового будинку на них обрушився шмат льоду. Сімейну пару госпіталізували до лікарні. Значить, чоловік знаходиться в реанімації в стабільно тяжкому стані. Там перелом кісток черепа. Жінка в хірургічному відділенні, стан її відносно задовільний. У жінки струс головного мозку і переломи підвивих і шийного хребця. Наразі в рамках цього встановлюються всі обставини цієї події та назначений ряд перевірок. Санкція статті передбачає покарання від 2 до 5 років позбавлення волі.